партнерами показу виступають елітний салон краси в місті Чернівці «Лямур» та магазин стильного одягу «ЗПБ». Осінь на календарі. Ось і прийшов час дивувати чернівчан чимось цікавим та неординарним. Досить довго ми чекали на відкриття чогось нового та привабливого. Цей день настав. Адже саме сьогодні відбудеться довгоочікуване відкриття нового закладу під назвою Secret Lounge Bar. Усім привіт! Ви дивитесь відеожурнал Imagine від порталу Geometria. Крокуємо на свято! Роблячи перші кроки в Secret Lounge Bar, розумієш одразу, що це заклад з особливим шармом та енергетикою. Стильний інтер'єр, меблі та оздоблення з натуральних матеріалів. Вишукана барна стійка, привітний персонал. Всім цим сьогодні нас дивує новий заклад – Secret Lounge Bar. Сьогодні відкрився в Чернівцях новий заклад Secret Lounge Bar. Розкажіть, будь ласка, в чому саме полягає його особливість? Його особливість состоїть в тому, що у нас дуже обширена коктейльна карта. Тобто ми намагаємося вивести той ідеал класики, якого практично немає ні в якому заведенні чернівців. Тобто такі коктейлі, як, наприклад, Манхеттен, Олд Фешн, Джин Гарден і так далі. Ми хочемо створити комфортну атмосферу, ми будемо робити кожну п'ятницю, кожну суботу вечеринки коктейльні. Також будуть робитися в різних стилях, іспанський стиль, французький, американський. Тобто ми будемо все час намагатися чимось удивити. І сподіваємося, що в Чернівцях це стане один із найкращих лаунж-барів. Ми вас чекаємо в гості для того, щоб ви окунулись в цю класичну атмосферу, в класичні вечеринки, в класичні коктейлі. Приходьте до нас, ми вас чекаємо. Дегустація коктейлів, вишукані кальяни, презентація меню, призи, подарунки і музичний мікс створюють яскраву атмосферу відкриття Secret Lounge Bar. Насолоджуйтесь! Італійська і французька кухні – оригінальна подача страв та меню, яке задовольнить смак найвибагливішого гурмана. Secret Lounge Bar вже готовий дивувати своїх відвідувачів смачними та вишуканими стравами. Заклад Secret Lounge Bar спрямований на італійську кухню, в яку входять класичні брускети, також салати. Наприклад, той же самий капреза, а ізюмінкою у нас будуть бургери. Дуже смачні і швидкі у своєму приготуванні. Декілька слів про коктейльну карту, тому що відомо, мені відомо, що вона все ж таки складає у вас основний асортимент, і він досить різноманітний та цікавий. Асортимент дуже різноманітний. Коктейльна карта складає понад 55 коктейлів. І фішкою є екстремальні шоти. We'll find the rhythm of the evening taking us up high. Never mind the weather. We'll be dancing in the street. Атмосфера вечірки з нагоди відкриття закладу Secret Lounge Bar в самому розпалі. Проте гості вже не шкодують побажань та компліментів для улюбленого закладу. Я пам'ятаю, який тут був заклад до цього, і мені дуже подобається, як преобразили цей заклад. Тут дуже кльовий стиль, дуже кльова атмосфера.
Дуже молодішне, дуже затишне місце. Сьогодні я їла карбонару. Кухня дуже екстравагантна, дуже сподобалась. Коктейльний бар дуже різноманітний. Для кожного знайдеться свій коктейль, і бармени дуже кльові люди. Все дуже по стилю, молодіжний стиль, все по-молодіжному, можна сказати. Також ціни досить привабливі, як для чернівців, дуже атмосфера дуже приваблива, також музика суперова, дуже класна. Тут досить цікавий інтер'єр, свіжий такий, цікаві коктейлі і смачна кухня. Хочу побажати власникам цього закладу тільки процвітання і конкурентоспроможності в наших Чернівцях, адже в нас безліч гарних закладів, але і цей є дійсно достойним закладом. Всім рекомендуємо. Вишукані коктейлі, смачна кухня, неймовірна атмосфера. Secret Lounge Bar є все для того, аби ваш відпочинок був на найвищому рівні. Ви дивились відеожурнал Imagine від порталу Geometria. З вами була я, його ведуча Оксана Мельник. Побачимось на youtube.com/user/CVGeometria. Головними партнерами показу виступають елітний салон краси в місті Чернівці «Лямур» та магазин стильного одягу ЗПБ.